все расскажешь. Так, проверка. Надо снимать. В субботу пішли, значить, органи, пішли у мій будинок, мою, мою кімнату, значить, почали обшук. Ось вилучили системні блоки, вилучили планшет, телефони. Ось почали, ну, як вилучати символіку. Потім документ працівника батальйону «Січ» міліції теж. Ну, ще що? Ну, різні агітаційні, агітаційний матеріал, нашивки, ну, таке все таке. Щоб видали повістку, підозру. Підозру в участі у заворушеннях 31-го біля Верховної Ради. Ну, повістку дали, треба буде їхати в Київ. У мене зайшли, мої родичі відкрили, міліції десь о 8 ранку, я спав. Зайшла міліція з автоматами, озброєна, пред'явила документ на обшук, виданий Печерським судом міста Києва, на обшук моєї квартири. Обшук проходив десь 2,5 години. В мене забрали ноутбук, телефони, всю техніку, навіть забрали футболку «Свободу політв'язням». Мені вручили підозру участі в масових заворушеннях 31-го під Верховною Радою і визивають на допит в Київ на 30 вересня. А ви вірку, да? Сформировали. Ну, бывший. Да? Тоже достать телефон? Ну, пожалуйста. Вот я, пожалуйста. Я не против, можете. Общение мне состоится просто того самого. Всеволод. Всеволод. Да. Да, выжить. Да, выжить. Так, у меня есть холода, у меня есть холода. Дякую, у меня библиотека большая. Еще что-то.